Півтори тисячі кілометрів активної лінії фронту. Бої нині тривають і на півдні, і на сході. Одна з найгарячіших точок – Курдюмівка на Донеччині. Це неподалік Торецька. Лінія фронту проходить фактично просто через село. Сили оборони стримують наступ росіян, серед оборонців рубежів і чернівецькі прикордонники. Лише за перший тиждень перебування на фронті вони знищили склад боєприпасів російських окупантів і один із ворожих підрозділів. Все, готовий! Не зарядив. Давай ще 4. Так чернівецькі прикордонники відпрацьовують по російських окупантах. А це вже музей чернівецького прикордонного загону. Раніше тут були експонати Другої світової війни. Нині ж речові докази агресії Росії. І з кожним поверненням з фронту їх тут більше є. Поповнив музей ворожими трофеями і прикордонник Тарас. Показує нам осколок, який мало не забрав життя його товариша. Були такі випадки, що згадуєш молитви і починаєш молитися. Але, слава Богу, приїхали, живі-здорові. За плечима старшого лейтенанта Тараса 25 років служби на фронті з 2014-го. Кожен бій у пам'яті. Ніколи не забуде і 24 лютого. В 4-й ранку приїхав з перевіркою своїх прикордонних нарядів. Це на межі там з Вінницькою областю. І почув вибухи. І кажу старшому прикордонного наряду, рахуй, я їду на підрозділ за додатковим озброєнням, буду через годину. І от поки я там годину цим займався, то цей офіцер нарахував 50 вибухів. За перші дні на фронті побратими міцно здружилися, розповідає Тарас. Кожен допомагав, чим міг. А коли потрібно було евакуювати побратимів, ніхто не зважав на своє життя. На протязі буквально неділі настільки хлопці цим перейнялися, і це уберегло і життя, і здоров'я людей. За неділю в зоні проведення бойових дій рівень настільки піднявся, хлопці за неділю на 2 голови вище стали. Тарас розповідає, чимало операцій здійснили прикордонники пліч-о-пліч із Збройними силами України. Переконаний, в боях такого успіху досягли завдяки патріотизму та згуртованості воїнів, їхній фізичній витривалості. От така злагоджена робота оцих безпілотних комплексів з роботою гранатомету МК-19, це американський гранатомет. Хлопці настільки вже навчились працювати там за тиждень з програмою. І відпрацювали по складу боєприпасів москалів, нормально відпрацювали. Знищили особовий склад їхніх підрозділів. А на слідуючий день вже з мінометним розрахунком ті самі безпілотні літальні апарати знищили. Пошкодили танки. А ось на цьому відео наші воїни вберуть в полон російських окупантів. Серед них і колишні в'язні. Тарас розповідає, що бували випадки, коли росіяни під натиском наших бійців складали зброю. В основному напроти нас працював підрозділ «Шторм-Зет», він називається, у москалів. Потім 57-ма їхня бригада механізована. І оці бородаті хлопці «Ахмат» теж на нашій ділянці працював. Ну, оцих, що брали у полон, то серед них були тільки оці зеки, як на них кажуть, «Шторм-Зет». 6 чоловік за цей період, які ми були, хлопці взяли у полон. Їх заводять на позиції, і він там або 200, або 300. Тільки тоді їх забирають назад. А так він просто не змінюється звідти з позиції. Є, пішов! Відстань до ворога ставала все коротшою, пригадує прикордонник. Часом було чутно навіть їхні розмови. Найважчі бої були в районі Курдюмівки. Там ворог вгризався в українську землю. Там досить така висока інтенсивність мінометних обстрілів і артилерії зі сторони Російської Федерації. Ну, наші війська теж відповідають там непогано, але за період нашого перебування там, то суттєвої там зміни лінії фронту не було, але по декілька сот метрів наші війська разом
ну, я маю на увазі Збройні сили разом з прикордонниками, постійно просуваються вперед. Найважче на фронті втрачати своїх, каже Тарас. Надважливо вміло надавати першу медичну допомогу. Зараз планів на майбутнє боєць не складає. Залишив це на після перемоги. В Україні має бути все українське. Українська мова, українська церква, українська армія. З вірою у перемогу з Чернівців. Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».